Христос воскрес, дорогі брати і сестри. Вітаємо вас з Пасхою, з Великоднем. Ви знаєте, що по благословенню нашого владики митрополита Афанела ми дуже плідно співпрацюємо з працівниками швидкої допомоги, з службою ДСНС, з поліцією. Ми кожен рік вітаємо їх святами, з Різдвом і сьогодні вітаємо з Пасхою. Це чарівні люди, які рятують життя кожен день наших співгромадян. Дуже багато приїжджає з фронту і треба допомагати людям і спасати життя. І ми дуже вдячні нашим лікарям, нашим працівникам швидкої допомоги, які завжди боронять наше життя. І сьогодні від Троїцького собору отець Максим прийшов привітати з Великоднем і хочемо з вами цим поділитися. Мертві, смерті смі поправі, сущим рабе живо дарував. І поздравляємо, і желаємо крепкого здоровья. Также и сегодня по благословению владыки митрополита Агафангела мы также прибыли от нашего Троицкого собора поздравить вас с светлым Христом воскресения, пожелать мира, благополучия, здравия и крепости. Примите от нас небольшие вот такие праздничные корзинки, которые также, уверен, станут украшением сегодняшнему пасхальному столу. Мертвы, смертью сме поправи, сущим во гробе живот даровал. В этот великий святой день сегодня хочу поприветствовать всех с праздником, пожелать всем счастья, здоровья, любви, взаимопонимания, уважения друг к другу и прислушиваться к Господу Богу, ценить свою жизнь и друзей, людей рядышком, которые вас окружают, с вами живут, находить милосердие, любовь, уважение друг к другу и слушаться Господа Бога. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Со святом вас. От Спасо-Преображенского кафедрального собора по благословению нашего владыки митрополита Агафангела в сегодняшний день праздника Святого Христова Воскресения мы поздравляем вторую подстанцию, где сегодня дежурит 24 человека. Мы желаем им крепкого здоровья, чтобы у них было как можно меньше работы. Христос воскресе! Воистину воскресе! Мы приветствовали сегодня наших швидкопомічників. І помічниць. Да, і помічниць зі святом. Ми бажаємо вам, саме головне, здоров'я. Дякуємо за ваш труд. Надіємося, що ми будемо зустрічати з року в рік, і у вас будуть умови покраще. Якщо те потрібно, ми вам все зробимо, любий ремонт. І віримо в те, що Господь пошле нашій державі мир. Ми цього заслуговуємо. І ви будете приїжджати на визова тільки одно. Давати аскуртинку, або ту аскарбінку, да, солоденьку. Дітей приймати. Дітей приймати. Бережи Боже ваш і до зустрічі. Зустрінемося на Різдво, як мінімум. Ми вам щиро дякуємо від усієї нашої сміни. Ми навіть не думали, що ви приїдете нас поздоровити. Ми на роботі, на праці. Дякуємо вам.